Всім привіт, і хочу вам розповісти декілька слів про Mustang Challenger GT. На даний мотоцикл оглядів майже немає, а я вже проїхав на ньому 800 кілометрів. І можу сказати декілька слів на рахунок цього мотоцикла. Купив я його, тому що мав бюджет 2000 доларів і захотів мотоцикла. Або брати китайця, або брати беушного старого японця, якому 20 років. І я зробив вибір на цьому мотоциклі, тому що для мого зросту 1,85 м він якраз підходить. Я присів на нього, так, супер, мені сподобалось. Отож, давайте оглянемо даний мотоцикл і скажемо декілька слів на рахунок нього. Подивіться, будь ласка, яка чудова підсвіточка в нього, схожа на КТМ. Гарний мотоцикл, виглядає супер. Має щось він з гусьом. Ну, можна сказати, немає з гусьом нічого, але вигляд трошки його нагадує. По висоті дуже високий. На зріст 1,80 м і вище піде. Ті, хто нижче, буде незручно, я рахую. Колеса в нього з передній 19, задні 17 колесо. Так виглядає наша приборна панель. Будь ласка, тут показано паливо. Тут оберти на хвилину, швидкість, одометр. Більше ніяких функцій немає. Показує, яка передача і все. Поворотники тут і світло. Панелька дуже скупенька, але є те, що є. На пультах у нас, будь ласка, всі кнопочки, є підсосик, USB-зарядка. От, права ручка у нас така. Заглушити можна червоною кнопкою на ходу. Дзеркала інформативні, мені сподобалось. Двигун у нас 24,5 кінських сіл на масляному охолодженні. 6 ступеней передача. Карбюратор PZ-33. Є захист від падінь в комплекті. При покупці ви його отримуєте. Ось так виглядає. Гарний мотоцикл. Мені сподобався поки що. Не знаю, чи не пожалію я про те, що я його купив. Тому що китайці, ви самі розумієте, один може бути хороший, другий не дуже хороший. Також в даному мотоциклі є масляний фільтр, який знімається за допомогою цих двох болтів. Головка чотирьохклапана, карбюратор PZ-33. Тормоза в цьому мотоциклі такі собі середні, я б не сказав, що вони супер надійні. Ну, трошки в'ялуваті, але для середньостатистичної людини вистачить. За ці 800 кілометрів проблем не було. Із проблем з даним мотоциклом це ціпка. Вона дуже поганої якості. Я її за 800 кілометрів вже підтягнув на 2 сантиметри. Вона дуже швидко розтягується, тому її потрібно міняти. Також в цьому мотоциклі не продумано. Тут треба захистити чимось сам амортизатор, тут якусь резиночку треба буде покласти, щоб на неї постійно не попадав бруд і не зношувалося дуже швидко. Подивіться, як світять фари. LED-оптика. Дуже добре світить. Вечором взагалі бомбезно. Я не думав, що китаєць може так гарно світити. Дивіться, чудовий мотоцикл, не знаю, наскільки він надійний, подивимось, трошки із мінусів також є, отакий люфтець ручки, але це мені не мішає, але комусь може це є критично. Зразу я при покупці даного мотоцикла замінив масло в вилці, тому що в вилці було дуже погано масло, і в моторі теж потрібно зразу міняти. Я лью мотюль 7100 для мотоциклів. Повна синтетика. 10В50.
Також є захист двигуна. Подивіться, будь ласка, нормальний захист такий. Але можна цю пробку, бачите, тут пробка. І тут оцей от бугорочок такий, якщо на пень наїхати, можна розбити. Я рахую, що замість того, щоб купляти за 2000 доларів японський мотоцикл, якому 20 років, він буде весь вже усосаний, можна так сказати. А так ви берете новий мотоцикл на гарантії, катаєтесь і насолоджуєтесь. Ясно, що це не така якість, як японська, але тут і ціна друга, ви зрозумієте, що шари не буває. Я думаю, що якщо ви хочете хороший мотоцикл за невеликі гроші, це ваш варіант. Виглядає не як китаєць, вже більш-менш дизайн у них є. Не кусок лайна, як ті мотоцикли, що були до цього. Вже якість у них росте, ну і ціна також теж росте. Давайте я заведу вам і покажу його звук. Легенько працює, хороше масло. Надіюся, він прослужить мені довго. Цей мотоцикл я купив в магазині Поромото, місто Чернівці, вулиці Курдуби. Якщо вам потрібен такий мотоцикл, там є. І не тільки такий, а й ще різні мотоцикли. Отож, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!